Колектив Сумської обласної клінічної лікарні отримує почесні відзнаки від Ліги кращих підприємств України. Сьогодні працівників нагороджують за ефективне виконання своїх обов'язків та досягнення високих показників у роботі. Один із відзначених професіоналів – хірург Євген Марченко. Масштаб наших втручань – це приблизно 65-75 операцій щомісяця. Тобто це кожен день ми маємо по 3,5, по 4,5, якщо це можна так виразити, статистичні операції кожен день. Це включаючи вихідні дні. Ось, інколи це добігає і 7-8 операцій. Дуже навантаження буває. Це велика честь мати таку нагороду. Продовжуємо рятувати жителів міста Суми та всієї Сумської області. Привітати працівників лікарні прийшли військовослужбовці. Директор закладу наголошує, вони є не лише пацієнтами, а й партнерами та друзями лікарні. Ми співпрацюємо тісно із нашою цією артилерійською бригадою сумською і постійно, особливо напередодні свят, стараємося чимось їм, щось їм подарувати, передати від нас. Це і в свій час була одежа, і аптечки, медикаменти, теплий одяг, я маю на увазі. Ми це і генератор, станція ця дизельна, це і там електробензопила. Нагороди колективу лікарні вручає заступник голови обласної ради. Говорить, депутати обласної ради і надалі підтримуватимуть головну лікарню Сумщини. Ми на сьогоднішній день надали можливості розвиватися, і більше ніж 12 мільйонів гривень передбачено на наступний рік. Сподіваюсь на те, що якщо буде перевиконання бюджету, там буде ще. Зараз буде відпрацьований проєкт майбутньої обласної лікарні. Оце все головне. Почати треба з проєкту. Проєкт буде, буде рух. Цього року у власності клінічної лікарні з'явився гараж на 7 автомобілів, сучасне овочесховище та оновлене екстрене відділення, яке отримало капітальний ремонт. Там і реанімація, там абсолютно все лікувальне діагностичне обладнання, все сконцентровано в одному приміщенні, повний комплекс обстежень. І це абсолютно правильно, я вважаю, правильний крок, тому що в свій час декілька приймальних відділень, діагностика, коли екстрена чи швидка привозила хворого, то поки виходили на діагноз, як ми кажемо, це створювало певні незручності. Тепер ми екстрена привозить, залишає хворого, і ми за добу виходимо на діагноз. У планах розвитку лікарні – додаткові можливості для порятунку життя. Новий хірургічний комплекс із майданчиком для гелікоптерів та сучасними операційними. Ось вертольотна площадка для дитячої, ось вона поруч, обласної, і для дорослої. Тут ліфти будуть сюди спускати зразу, тому що на першому поверсі буде екстрена діагностика, всі операційні будуть на 9-му поверсі. Буде 18 операційних зал з обладнанням, буде надсучасний МРТ, КТ там уже новий є, ми поставили, ось дитяча, там кардіодиспансер, там шпиталь для ветеранів війни, і це буде медичне містечко, де сконцентрована буде вся високоспеціалізована допомога і все високотехнологічне обладнання. Будівництво нових корпусів лікарні почнуть наступного року після виготовлення проєктно-кошторисної документації та експертизи. Лікарі переконані, відзнака, яку отримують наприкінці року, додасть сили і наснаги на нові перевтілення заради збереження життя і здоров'я жителів Сумщини. Олексій Туча, Володимир Сурков, АТВ.